Співаків і дяків прошу тут прийти, щоб тією групою провадити також вас усіх. Дяки і співаки тут прошу. Нехай благослови тебе Господь від Сіону, і побачиш благі Єрусалиму всі дні життя твого, нині завжди, повсякчас і на віки віків. Співається Господи, помилуй, Ева Єліна.
помолімся. За святі, що в селенчу аркіри наш Івана Павла Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Кир Милослава і волюбив єпископів наших, чесне пресвітерство, Христі діаконство, за увесь причаді людей Господу помолімся. За Бог, бережені народ наш, за правління і все військо Господу помолімся. За святу обителю і за всякий город, країну і за тих, що вірою живуть в них. У незрачному судиші Христові ім'я і вчинити душу Його в країні живі. В місті світло буде всі святі праведні, спочивай Господу, помолімся. Oh, yeah.
Oh.
святого Євангелія читання. Сказав Господь до юдеїв, що до нього прийшли, це є воля послав. Ловський студій у Львові. Слуга Божий митрополит Кир Андрій Шептицький, помітивши його здібності, вислав його до Інспрумка на студії по сьомі дні 912 року. Там, серед воєнної гуртовини, богослов Йосиф Сліпий закінчив свої філософічні і богословські студії в роках 914 до 918. Єрейські свячення прийняв з рук митрополита дня 30 вересня 1917 року. А після свячень продовжував свої філософічні і богословські студії найперше в Інструці, а опісля в Римі на університетах Григоріану Анджеліку. 300 українських католицьких свячеників у протимеморіалі вимагали звільнення митрополита Йосифа Сліпого на підставі сталінської конституції, що світ, розуміється, не зробив. По висвяченню двох відступників Миколов дня 8-10 березня 1946 року відбувся у Львові собор з участю 215 свячеників та 19 мирян, які уневажнили рішення Велетейшого собору. А 596 року у справі унії завоз'єдналися з Руською православною церквою. Напередодні беззаконного і насильного, як усе інше в совітах, собору, у совєтській пресі появилося офіційне закінчення слідства на митрополитом Сліпим, єпископом Помишином, Черлецьким, Будкою і Латишевським, і засуджено за активну зрадничку відступити православному патріархові і зрадити українську католицьку церкву. Серенький вже, бо 80-літний єпископ Комишин, його засуджено на 10 років важкої каторги. Всі інші разом з митрополитом Йосифом одержали по 8 років важкої каторги, а єпископ Чернецький тільки 5 років. Після засуду митрополита відбував кару спершу у тюрмі в Києві, а опісля в Кірові в Росії. Звідтіль відправлено митрополита на Східний Сибір, де він перебував у Маріїнську Малецьку містечку Кавернівської області. У серпні 1948 року перевезено його до табору праці Н-23 в Дем'янковському районі Мордовської автономної республіки, де було майже 50 українських в'язнів. Там перебував він від 1949 до 1950 року. Після смерті Сталіна здавалося, що большевики його відпустять, але вони рішили його зломити. Зробили знову нову провокацію, пропозицію віддався патріархові, що він швидко рішив, що відкинув. Велика комісія 15 травня прибула до собору, розпитувала митрополита Сліпого про середньому Сибірі, де він виконував службу сторожа дому. Але прийшов знову черговий удар на геройського митрополита. 1958 року його знову поставили під суд і засудили на 7 років трудових і справительних лагерів. Середнього Сибіру митрополит не тільки рисувався з різними духовними і світськими особами, вірними католицькій церкві, писав пастирські послання, але навіть давав призначення священикам по різних околицях Сибіру, Уралу і Казахстану. 1957 року 40-річчя його священства папа Пій XII відслав йому власноручного листа, благословляючи його митрополита ісповідника, який однак не йшов до його рук, але дав нагоду прокурові обвинувати його в святах з папою. 1963 року за старанням папи Івана XXIII Москва звільнила митрополита Йосифа Сліпого і дозволила йому виїхати до Риму, де він на Другому Ватиканському соборі у присутності. Він справжній пастир і пророк. Він сумів самим Богом докладати нам правильний шлях,
духа крий свої, так що тобі дякую. Не ось тільки, а він світитиме, як приклад поєднання Божого в дучці релігійно-національним, минаючи вічним. Ось це характеризує віддєвий шлях нашого достойного сина народу. На довгі мережі історії нашої родальної церкви і народу на перехресті історії Сходу і Заходу. Його вичерпнути 18-річне страждання, просто дедечне визволення, дали йому окреме місце не тільки в нашому поневоленому народі, але також у цілому світі. Він уособлює все, що найцінніше, найкраще має нашість. Його не змінив ні обіцяні Божі, ні матеріальні блага цього світу. Його не зломили ні моральні тиски, ні фізичні тортури. Його постійну любов до церкви і народу можна порівняти хіба любов'ю Біблійного Мойсея, що її оцінює Іван Франко у своєму зборі Мойсея. Папа Павло VI назначив його кардиналом Вселенської церкви четвертим Сергієм. Наші майже тисячоліття історії церкви сказав, вивищення до кардинальської гідності українського митрополита ми бажали засвідчити перед всією церкві і перед світом його терпіння, його непохитність у вірі, героїзм, що є неоцінним скарбом цілої Вселенської церкви. А ми всі терпі і зістання, але вічне безмежне сердливе життя. Хай нас Божественний Спаситель вийде йому на зустріч і звернеться до нього оцими благословенними словами. Прийди, благословенний Отця Бог, візьми спадщину, статку, приготовлену тобі від сотворення світу. Хай нагородить його тим щастям, що про нього згадує святий апостол Павло, наводячи слова Ісаї пророка. Те, що око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наводував Бог тим, його люблять. Амінь. Твоє Отця і Сина Святого Духа. Боже, що їх промовив,